краще від смільниця. Краще від смільниця, прошу чотирнадцять. Мільниця, ти си народила дві одлічні наравниці адвентовенчика і пощили се. Тоді ти си тиста, ти си дето заслужиш моє признання. Жал пач таки, аз маємо благо тези ствари и си да меркам то ми кай помага мен и секретарка. Порожица, изволи. Я назадне се морам па спомнят енга, енга господа. Кто вас не бадан житуся в пропеле, аз уже казал. Вас не ко странце. Ко странце, бил тисти, ки не скорбел. Я бил ти. Честитам моє признание тебе, как председнику, за то, кер си позитивна себа, кер ми веч, как сказал, помниш, углавим за дело, туди го правим на торном отбору, и желим ти да больше напред тако, как треба. Hvala lepa, prijetno sem presenečen, da si kjer plaka tukaj, ne. To je res enkratno presenečen. Hvala, hvala predsedniku, hvala, hvala vsem, ki me podpirate. Jaz bomo še tudi naprej deloval. V društvu tako, kot daj drujemo, mi se vam radi rečemo, bruh in na bružni.